А вдруг щось, не дай Бог, то щоб люди сюди сховалися і була водичка, то має провести. Старша будинку на вулиці Хотовицького хмельничанка Людмила Дзюбінська називає цей підвал зразковим. Бо тут чисто, скрізь освітлення, є лавка та столик. Такі приміщення хмельницьких будинків у міській раді рік тому назвали укриттями. Відтоді підвали привели до ладу, каже мешканець будинку на Інститутській Іван Кручко. Тут було дуже накидано, але ж звернувся в ЖЕК, прийшли в минулому році, і все там чисто, порядок. У південно-західному мікрорайоні Хмельницького десятки підвалів з позначкою укриття звільнили від сміття. Тепер же чекають на бюджетні гроші, щоб обладнати ці місця повністю, каже керівник муніципальної управляючої компанії «Південно-Західна» Леонід Дрозд. Це повинні бути обладнані і унітази, і умивальники, і лежанки для людей. Але є питання зберігання, як його зберегти. Ну, обіцяли, що в цьому році в бюджеті закладуть і, так сказати, будуть йти поетапно. У Хмельницькому нині близько 1000 найпростіших укриттів. Передбачається, що тут можна ховатися від обстрілів, ураження ударною хвилею та світловим випромінюванням. Більшість найпростіших укриттів знаходяться у підвалах багатоквартирних будинків. Разом з тим, бути захисною спорудою можуть не всі підвальні приміщення, каже начальник управління з питань надзвичайних ситуацій Дмитро Білоус. У кожній управляючій компанії є перелік цих будинків, тому що в будинки є старі оці будинки, де передбачені ці підвальні приміщення. Ну а такі нові оці будинки, де будуються панельні будинки, там не передбачено. Позначені, але не відповідають критеріям укриття підвали панельних будинків на Прибузькій. Приміром, ось у цьому підземеллі всі комори зруйновані. Весь простір завалений будівельним сміттям. В житлово-експлуатаційному об'єднанні, яке обслуговує цей дім, пояснили, дерев'яний непотріб вивезли звідти минулоріч. Тепер заберуть і решту сміття. Повбирали все дерев'яне, тепер будемо зачищати, зачистимо будівельне сміття. Бо сарайчики пообвалились, мешканці не слідкували за своїми сарайчиками. У міській раді наголошують, побутовий непотріб з підвалів бажано прибрати самим мешканцям будинків. А позначку укриття на стінах панельок мають замалювати комунальники. Світлана Русіна, Олександр Горішевський, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля. Центр.